Разведчик із КГБ, однокурсник Путіна і просто воєнний експерт з великим кредитом довіри. А якщо коротше, Юрій Швець. Увесь лютий він розповідав, що війни не буде, і йому вірили, бо ж працював у КДБ. Але в який момент це стало мірилом довіри? Та звідки взагалі цей мега-експерт взявся у нашому медіапросторі? Точніше, хто заніс його вперед ногами? Про все це говоритимемо далі. Це Right Now, а я Юрій і далі гайпую на відомих прізвищах Петрушевський. Поїхали! Юрій Швець для мене апогей української меншовартості. На 8-й рік війни, коли я кажу, давайте не довіряти росіянам, особливо, які беруться ні звідки, і розповідають нам про те, що нас очікує, мені кажуть, що ти там собі розумієш? Це ж сам Юрій Швець, розвідник КДБ. На його каналі більше 1 мільйона підписників. Не можеш він дурити постійно стільки людей. А він і не дурить. Він говорить те, що вам подобається. Де треба, критикує владу, де треба, трошки підлизує, але, що найголовніше, закидає меседжі. Як, наприклад, було з іранськими дронами, яких Росії, за інформацією джерел Швеця, ніхто постачати не буде. Як мені сказали істочники, які наблюдають, американські істочники, які наблюдають за цим візитом, вздохнув з облегченням, вони сказали, що Путін не отримає цих ракет «Шахід». Ну, вместо этого, если он захочет, он может получить боевых ишаков. Те ж саме казали і інші експерти. Якщо хочете побачити мій розбір з їхніми прогнозами щодо шахетів, то він ось тут. Перше відео на каналі Юрій Швець з'явилось 4 червня 2021 року. Тобто організоване бомбардування українських містів розпочалося трохи менше, ніж за рік до вторгнення. Але Юрій Швець не взявся ні звідки. Його занесли. Поступово. Ось, наприклад, Швець дає інтерв'ю виданню «Бульвар Гордона» в лютому 2017 року. А ось Юрій Швець відповідає на питання Олесі Бацман, дружини Гордона, у листопаді 2017 року. Ось сам Гордон покликав до себе на інтерв'ю Швеця в січні 2018-го. А в грудні того ж року Швеця знову цитує «Бульвар Гордона». Високурсник Путіна по інституту внешньої розвідки імені Андропова. Яким Путін запомнився тим, хто з ним учився? Взагалі-то, якщо шукати старі публікації розвідчика із КГБ, то Гордонові навіть розповідав, що в Ухань коронавірус завезли росіяни, а Путін разом з проститутками робитиме для Трампа перед Білим домом золотий дощ. Але що найголовніше, свого вони добилися. Все це паразитування Гордона на Швеці, а Швеця на Гордоні, призвело до того, що словосполучення «однокурсник Путіна» почало асоціюватися саме з цим штрихом. Причому, якщо прямо запитати у Швеця, а яким студентом був Путін, то виявиться, що вони навіть ніколи не були однокурсниками, бо вчилися в різний час. Відкрито говоря, я його не пам'ятаю. Попытався його вспомнити і не вспомнив. Проте, якщо тебе запрошують у ефіри тільки тому, що ти однокурсник хуя, то навіщо цьому опонувати? Ефір ток-шоу «Право на владу» за 15 квітня 2021 року. Юрій Швець, екс-розвідник КДБ СРСР, однокурсник президента Російської Федерації Владимира Путіна, але немаловажний, я должна сказати факт, спеціально перехожу на русский язык. Юрій Борисович, здравствуйте. Або, наприклад, ефір за 6 листопада того ж 21-го, але вже у шоу «Свобода слова» Савіка Шустера. Вгадайте, як представляють Швеця? Юрій Швець з нами в прямому ефірі із Сполучених Штатів Америки. В средствах масової інформації ми знаємо, що Юрій Швець – однокурсник Владимира Путіна в розвідувальній школі СССР. По обличчю Бутусова все стає зрозуміло. Який в біса однокурсник Путіна? Це ж просто гордонівський штамп. Мем. Історія про те, як невідомо кого зробили найцитованішим експертом в країні. Завдяки власним інсайдам, на які Швець постійно посилається, його продовжують вмикати в ефіри навіть за кілька тижнів до вторгнення. І знаєте, про що говорить людина, у якої є скрізь свої джерела? Ніяких танкових колон та й війни взагалі не буде. Я відлично вважаю, що війни не буде. Ну, я маю в виду великого вторгнення, не то, що масированого. Я думаю, що і великої війни, в общем-то, не буде, на що Путін способен, це на якісь гадості, стички. Вот. Но вот там масове кровопролиття, танкові колони, я думаю, цього не буде. Якщо ваші мрії про Юрія Швеця розбиваються, то ставте лайки, підписуйтесь на канал.
навіть такі поважні медіа, як Радіо Свобода, 9 лютого вмикали в ефір Швеця, і там він був послідовним і розповідав, що Путін просто триматиме напругу і не вторгнеться. Если ему не удастся получить никаких уступок, он будет держать напряжение максимально, но ниже вот порога, за которым начинается война. Серйозна, масштабна, большая війна. В принципі, по аналітиці поки що попадання 10 з 10. Колон реально ж не було, і реально ж ніхто не вторгся. Це і є правильні експертні відчуття, які базуються на знанні психології свого однокашника. З моєї точки зрення, максимум, на що способна путінська Росія, лично Путін, це небольшая стичка где-нибудь близко к границам между двумя странами, возможно, Ордло, возможно, еще где-то близко к границам, но я не считаю возможным массированное вторжение России. Вже 11 лютого в ефірі АТР зірка КДБ розповідає Едеру Муждабаєву про якісь шпигунські ігри, як ФСБ посилає меседжі Білому дому, що вторгнення не буде. Масированного вторжения не будет. Но это не значит, что они, то есть кремлевские, то есть, как они говорят, вторжение может быть только в том случае, если Украина нападет на Россию или на Ордло. На своєму каналі Швець теж казав за кілька днів до 24-го, що вторгнення не буде. І це навіть незважаючи на заяви Байдена про те, що Путін вже прийняв рішення про вторгнення в Україну. Тут знову Швець помилився в оцінках свого однокурсника. Он мемля. Он не привык, он не любит принимать стрёмные решения. А сейчас что произошло? Американцы, они сфокусировали все внимание на него. Теперь, если что-то произойдет, он за это отвечает. Он никогда не был в такой ситуации за всю свою жизнь. А решение стрёмное. А жить хочется. А надо еще спасать морду лица. Та йому байдуже. Путін не мав цієї морди лиця ніколи. Його посіпаки травлять отрутою пенсіонерів Великій Британії та мастять труси політичним опонентам. Путін вбиває критиків прямо під стінами Кремля, а якщо треба, то збиває пасажирські літаки. Він починає війни, він бреше, він погрожує і робить боляче. А такі експерти, як Швець, зробили все, щоб ми недооцінювали кремлівську владу. Найгірше, що можна робити по відношенню до опонента. Та Швець такий не один. Експертів росіян у нашому медіапросторі повно. Вони набирають купу переглядів не тільки на Ютубі, а є частими гостями телевізійних ефірів. Зокрема, і національного марафону. Більше дезінформаторів вже у наступних випусках Right Now. Не ведіться на брехню. Па-па!